Вітаю! Персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Розмовне відео, відповідаю на деякі запитання своїх глядачів. Часу обмаль, тому постараюсь сильно не затягувати. Під моїм відео сильні ноги після 50, квадродомінантні присідання. Мій глядач Володя Укр написав: наскільки мені відомо, фронтальні присідання найкраще розвивають квадри. Яка ваша думка про цю вправу? Якщо коротко, то так. Фронтальні присідання я почав робити відносно недавно, орієнтовно десь в 2022 році. До того я їх робив дуже-дуже давно, років 10, а може і більше навіть. Що можу сказати? Фронтальні присідання особливо мені ніколи дуже так особливо не подобалися. Чому? Тому що йде дуже сильне навантаження мені на плечі. Тобто, ви самі розумієте, штанга спереді кладеться на плечі, на дельти, тримається на плечах, і це для мене досить дискомфортно і досить незручно. Я знаю, є люди, які можуть це робити, яким окей, це заходить, але в більшості людей, коли вже там така досить суттєва вага, мається на увазі не коли ви там з порожнім грифом робите, плюс там пару плиточок кинете маленьких, а коли це вже дійсно така досить суттєва вага, орієнтовно, допустимо, як вага вашого тіла, а то й більше, для мене особисто це вже є дуже-дуже дискомфортно. Так, фронтальні присідання, на мою думку, дуже гарно б'ють і акцентують на квадри, на квадріцепс, передню частину, але там, самі розумієте, не поставите велику вагу. А велика вага – це більше міофібрил, які відповідають за об'єм і за силу, і відповідно краще буде розвиватися маса м'язів ніг. Тобто з більшою вагою в будь-якому випадку більше буде маса ніг. Але фронтальні присідання, як я вже сказав, дуже гарно акцентовано б'ють на квадри. Тому я інколи роблю таку вправу, але ця вправа не заміняє мені якийсь такий класичний присід, коли я тримаю штангу на плечах і працюю з набагато більшою вагою. Або, допустимо, коли я роблю гак-присідання. Також я досить велику вагу ставлю в гак-присіданнях, а раніше взагалі майже захмарно я ставив вагу в гак-присіданнях. І присідання в машині Сміта. Тобто от присідання в машині і гак-машина – це для мене є база. База для побудови ніг, силові вправи. Я виконую в силовому режимі. Фронтальні присідання я також виконую в силовому режимі, але я їх зараз роблю не часто. Я і раніше їх не дуже часто робив, але зараз ще рідше роблю. І там, звичайно ж, набагато менша вага. Наступне запитання. Мій глядач Віталій 8797 написав, навіть аж 2 коментаря він чомусь залишив. Я, в принципі, йому відповім в розмовному відео. Чи безпечно, коли коліна виводяться за рівень носків під час присідання? Що можу вам сказати? Звичайно, якщо ви не підготовлена людина, і якщо ви раніше, скажімо так, не займалися і маєте якісь, можливо, навіть проблеми з колінними суглобами, звичайно, що це, напевно, що буде відносно, досить, скажімо так, досить небезпечно відразу так робити. Ще раз наголошую, якщо у вас є проблеми з колінними суглобами, так, це може бути небезпечно. Але в будь-якому випадку, якщо у вас такі проблеми з колінними суглобами, треба їх укріпляти. Зрозумійте, друзі, що колінний суглоб, він призначений для того, щоб рухатися в різних проекціях. Вліво, вправо, назад, в тому числі і вперед. Так, колінний суглоб має призначення руху і вперед, в тому числі. Ми ж не ходимо, як Роберт Вердер з якоїсь там радянського дитячого фільму, самі розумієте. Тому обов'язково, якщо у вас проблеми з колінами, треба робити зведення, розведення, вони ці вправи укріплюють навколишні м'язи навколо коліна, зліва-справа, а також сухожилля, укріплюють зв'язки і так далі. І за рахунок оцих вправ, відведення-приведення, згинання-розгинання, ви частково, не частково, а такі укріпляєте свої колінні суглоби. А потім, якщо ви вже трошки укріпили, можна поступово підходити до присідань. Тягнучи коліно вперед, якщо ваша ціль розвинути саме квадри. Тому що якщо ви не будете тягнути коліно вперед, це так званий,
тазодомінантний присід, і тому у вас вже акцентовано буде йти навантаження більше на задню частину стегна, на сідничні. А на передню частину, відповідно, на квадріцепс буде менше навантаження йти. Звичайно, що всюди буде йти навантаження в тій чи іншій степені, ми просто зміщаємо акценти. І, до речі, коли ви тягнете коліно вперед, коліно дуже сильно укріпляється. Але ще раз наголошу, і навіть якщо у вас і немає проблем з колінними суглобами, і щоб вони не виникли, коли ви будете так робити, тягнути коліно вперед під час присіду, тому вам потрібно починати, можливо, навіть просто без ваги. Можливо, якусь там самий малесенький гриф і не форсувати робочу вагу, поступово викріпляти. Якщо ви будете це все робити поступово, ніяких проблем, в принципі, з колінами у вас не буде. Звичайно ж, при умові, що ви дотримуєтесь водного балансу, що ви їсте достатньо білка і що ви не знаходитесь в якомусь дуже-дуже сильному дефіциті калорій, маючи невеликий відсоток жиру при цьому, як у мене, наприклад. Але якщо ви сумніваєтесь, звичайно, чи не довіряєте мені, чи не робіть, мені абсолютно все одно, будете ви тягнути коліно вперед чи не будете. Я тягну, і в мене ніяких, ще раз наголошу, ніяких проблем з колінними суглобами немає. Єдине, що я менше тягнув коліна вперед, допустимо, коли я, здається, 2020-2021 рік, я присідав з вагою 175 кг постійно, і я вже тоді вже працював більше в такому ліфтерському стилі, тобто більше такий був вже тазодомінантний, але в будь-якому випадку коліна трошки йшли вперед, але вже за рівень носочка вони, звичайно, в мене не переходили, трошки піддавав їх вперед. Тому що коли вже така екстремальна вага, це дійсно є дуже-дуже небезпечно. Я важив тоді 80 кг і присідав 175, тобто майже дві таких моїх ваги. І наголошую, що це було натурально. Правда, в мене була тоді дуже висока калорійність за 4000 кілокалорій, в мене було повно сил, був зовсім інший період, не було війни, було більше часу для відновлення, для сну, і було зовсім все по-іншому. І в мене була ціль максимально збільшити силові показники. І так, в той момент, коли я присідав з такою вагою, я дійсно коліно вперед не тягнув. Зараз же, коли в мене вага робоча відносно невелика, я стараюся тягнути коліно вперед, укріпляю колінні суглоби і акцентую навантаження саме на квадріцепс, на передню частину стегна. Але, звичайно, що працює в тому числі тут всі ноги, в тому числі і біцепс стегна. Так, сподіваюся, відповів на це запитання. Ще тут таке невеличке репліка така була до мого відео Shorts. Дуже небезпечно для колін, коли виконувати присяди в такій амплітуді. Це він мав на увазі, що коліно вперед, наскільки я зрозумів. І ноги, вузька постановка ніг. До речі, забув сказати, друзі, якщо вузька постановка ніг, у вас також більше акцент, і ви тягнете коліно вперед, ви ще більше навантажуєте свої квадріцепси. І при вузькій постановці ніг, особливо якщо ви ще й скосолапите, дуже-дуже сильно акцентовано б'є латеральна бокова частина квадріцепса. І глядач Анатолій Харченко написав, що це дуже небезпечно. Я вже відповів свою думку попередньому глядачу, чому це не є аж так дуже небезпечно. І ще він написав, у верхній фазі перед напруженням, яке спортсмен демонструє, навантаження переходить на колінні суглоби. То в будь-якому випадку навантаження буде і переходити на колінні суглоби. Ще раз кажу, якщо у вас проблеми з колінними суглобами, не робіть так, не присідайте, нічого там не напружуйте і так далі. Щоб ви знали, є навіть така спеціальна техніка. Напруження після того, як ви встали. Це стара школа, old school, я пам'ятаю, так говорили робити. Старі качки, так би мовити, ще коли я тільки починав десь там в далеких кінці 80-х, початок 90-х років, розумієте? І навіть говорили, що дуже ефективно, наприклад, так напружувати в верхній частині в гак в тренажері, робити в такій техніці. Не буду сперечатися, якщо ви вважаєте, що це небезпечно, звичайно, не робіть. Я так дуже рідко роблю, тобто вставляю, можна сказати, практично ніколи так не роблю. Це я просто так вставляв, щоб показати красу ніг, красу квадріцепса, як він ділиться під час присідань, під цих вставань, щоб вам було прикольно, цікаво дивитися, як розділяється квадріцепс. А так, дійсно, в робочих повторах я дуже рідко таке роблю, але я не вважаю, що це є дуже-дуже небезпечно.
Якщо адекватна робоча вага, якщо ви цю вагу робочу піднімаєте поступово, не форсуєте навантаження, нормально харчуєтесь, достатньо білка води, в принципі, ніяких проблем з колінами не повинно виникнути. Але ще раз, щоб потім ви мене не звинувачували, що ви робили, тренувалися, тягнули, там щось собі травмували, тому я відразу вам кажу, не робіть так, я вам сказав свою думку, моя думка така, я роблю, ніяких проблем немає. Якщо ви сумніваєтесь, не робіть, або проконсультуйте свого лікаря, який, звичайно, вам це все заборонить, як би чого не сталося, і він винуватий не вийшов. Так, і ще відповідь на таке запитання. Глядач Боб Квасоля, прикольний нік, правда? Боб Квасоля. Отже, глядач Боб Квасоля написав під моїм відео про махи гантелями. Неприродна сухість без препаратів, хер так буде, я без фарми на 2000-2200 калорій з білком 150-160 грам і тренуваннями 5 разів в тиждень скинув з 85 до 82 за 4 тижні, ледве не здурів від голоду, не мав сил, голова не думала, тому я не вірю в таку сухість без ін'єкцій теста, стана і всякої херні, тим більше 50+. І ще він написав, скільки ваша підтримка на теперішню форму. По-перше, оці всі відео, що я зараз викладаю, це відео 2-річної давності, 2023 року. Я там, на це ще не дуже я сухий був, це липень 2023 року, я ще там не дуже сухий. Потім я був ще сухіший, десь там вересень, жовтень, ще сухіший. А в 2022 році я був ще сухіший, ніж в 2023 році. І, можливо, дійде черга й до тих відео, просто я їх зараз не викладаю, тому що я не показував вправи, я просто знімав як мотивацію їх. Але, можливо, колись дійде черга й до них, і повірте, мені навіть казали, що я є український Хельмут Стребель, розумієте? Я там такий сухезний, чесно вам скажу, Хельмут Стребель, якщо не ховається, по крайній мірі на його рівні. Це 2022 рік. До речі, так... Боб Квасоля не вірить, що я не хімічу. Боб Квасоля, мені абсолютно все одно, віриш ти, чи хтось інший, чи я хімічу, чи не віриш. Я говорю, як є. А ваша, хочете вірте, хочете не вірте, чесно, мені абсолютно все одно. Мені зараз на даний момент 54 роки, зараз 2024 рік. 2026 рік. У 2014 році я повністю відмовився від будь-якої фармакології, ніяких таблеток, ніяких уколів, ніяких заштриків, взагалі нічого. Я вирішив припинити участь в змаганнях по бодібілдингу, на яких я раніше виступав. І тоді так, я вживав фармакологію, я не приховую цього. Мені нема що приховувати, що мені обманювати вас. Ти хочете вірте, хочете ні, мені абсолютно все одно, розумієте? Кажу, як є. Можете запитати будь-кого в нашому залі з тренерів, хто довго працює, хто відвідувачів. В мене стабільна форма. З 2014 року я стабільно публікую в соцмережах свою форму актуальну. Ніяких там в мене немає такого, що я десь там заплив, що я там важив по 100 кілограм, а потім сушився. Такого в мене немає, розумієте? Я постійно в такій відносно сухій формі. Був в мене період у 2020 році, 19, 20, 21, де я максимально старався покращити силові показники. І тоді так, я все одно притримувався дієти, в мене була більша калорійність. І все одно я був сухий, правда, звичайно, не такий сухий, як у 2022-2023 рік, але все одно я був сухий. Тому... Хочете вірте, хочете ні. Мені абсолютно все одно. Говорю, як є. Від 2014 року ніякої фармакології я не вживаю. Мається на увазі фармакології спортивної фармакології. Так, щодо калорійності. Я спеціально відкрив, тому що я зберігаю всю свою калорійність останнім часом, десь з 2016 чи з 15 чи з 14 навіть року якраз, яка в мене була калорійність. І от я відкриваю вам калорійність, яка була в мене на той період, це липень 2023 року. Це була моя калорійність на цей тиждень, саме в цей тиждень, коли я знімав це відео, становила 2500 кілокалорій, із яких 38% вуглеводи, 30% білок і 32% жир. Якщо це брати в грамах, то це майже 238,5 грамів вуглеводів, 184,5 грамів білка і 90 грам жиру. Я навіть вам можу сказати перелік продуктів, які я споживав.
Куряче філе 319 грам в сирому вимірі, потім приготовлено відповідно. Сир кисломолочний 10%, 212 грам. Капуста білокачанна 200 грам. Кефір 10%, 183 грами. Пшоняна крупа 151 грам в сухому вимірі, потім відповідно приготовлена. Кава чорна без цукру 150 грам. Макарони вищого сорту 51 грам. Буряк 50 грам. Морква 50 грам. Цибуля 50 грам. Яєчний протеїн 31 грам. Борошно пшеничне вищого сорту 30 грам. Груша сушена 30 грам. Арахіс чищений 20 грам. Цикорій 15 грам. Порошок цикорія мається на увазі. Олія соняшникова рафінована 10 грам. Амінокислоти БЦА 5 грам. Я їх так не вживаю, але мені подарували тоді на день народження, і я їх пив собі по 5 грам в день, поки не допив всі. Гірчичний порошок 5 грам. М'ята свіжа 5 грам. Насіння гірчиці 2 грами. Прошу, Боб Квасоля, шановний Боб Квасоля, прошу звернути увагу. Ти коли рахував свою калорійність, ти так само вираховував це до 1 грама? Так скрупульозно зважував до 1 грама? Ти рахував спеції, якими ти посипаєш? Ти рахував калорійність тих спецій? Гірчиці, допустимо, це гірчичний порошок, це спеції. Ти рахував калорійність цих спецій, що ти кидав? 2200 калорій – це дуже мало. І немає нічого дивного, що ти погано почувався там і немає нічого в цьому дивного. Якраз оцей от період, 2023 рік, що я зараз викладаю відео, де я показую різні вправи, які я роблю в залі, в мене було тоді, взимку так, в мене була досить висока калорійність, я набрав десь там 75-76 кг приблизно, і потім я вирішив знову повернути свою сухість 2022 року, що мені майже вдалося. Та не майже, фактично вдалося, просто все ж таки, мені здається, в 2022 я все ж таки був трохи сухіший. Але менше з тим. Я вирішив повернути, і я кожен тиждень мінусував по 100 калорій. І я там почав від 3500, почав мінусувати по 100 калорій, і в кінці там осінню, в вересні, ви там побачите, пізніше будуть ці відео, які є сухі, і там дійшов вже до 2300 калорій, здається. Менше я вже не опускався, тому що я схуд. Фактично, от зараз в цьому відео, що я коментую, в мене вага 71 кг, я схуд майже до 65, розумієте, при зрості 166 см. Я такий був сухий, як таранька, в мене так уже дійсно погано став почуватися, тому що відсоток, не просто, що маленька вага, а відсоток жиру дуже низенький. Самі розумієте, то ще й зима настала, я постійно мерз, і я потім поступово почав додавати, знов трошки додавав свою калорійність. Тому ви питали, яка калорійність, я кажу, саме конкретно цього тижня моя калорійність становила 2500 кілокалорій. Що ж до теперішнього часу, 2026 рік, кінець січня 2026 року, моя калорійність становить, до прикладу, цього тижня, зараз вам скажу, 2900 кілокалорій. 39% вуглеводи, 30% білок, 31% жир. Трошки інший перелік продуктів, але знову ж таки купа овочів, м'ясні продукти, той такий знову ж таки кисломолочний сир. Все стандартно, протеїни, і навіть в мене є і печивко, якесь там, і солодощі небагато, і цукерка одна якась, і піввафельки одної. Але це все в межах розумного і... Зрозумійте, в мене змінилися зараз обставини життєві. Зараз в мене зовсім інший спосіб життя, чим в мене був там рік, чи 2 роки, чи навіть рік тому. Рік тому ні, 2 роки, от коли я знімав це відео, 2-3 роки тому, в мене зараз зовсім інший спосіб життя, в мене зовсім мало часу для сну, небагато часу для відновлення. Взагалі в мене обмаль для всього зараз часу, тому що я зайнятий зараз зовсім іншим. І тому зараз моя ціль, я підтримую форму, ви можете актуальну форму мою дивитися в соцмережах, я її далі викладаю, правда вже не щотиждень, а раз, 1-2 рази в місяць, але менше з тим, так, я зараз такий не сухий, зато я більш сильніший, коли був от на тій низькій калорійності 2200-2300 калорій. І мене наразі на даному етапі це цілком задовільняє. Як закінчиться війна, зміняться життєві обставини, можливо, я знову повернуся до того, щоб бути таким надзвичайно сухим, або бути сильним і відносно сухим, як це було, допустимо, в 2020-2021 році. І так, я
Не хімічу і не планую цього робити. Я повністю відновив свою гормональну систему, я її відновлював дуже довго, 3 роки. В мене не було, після відміни фармакології, в мене пропав статевий потяг, не було ніякого потягу до жінок. Я дуже-дуже довго відновлювався, але мені повезло, в кінці кінців я відновився. Я знаю тепер, як це зробити, відновитися, що для цього треба потрібно робити, як харчуватися, які вправи робити і так далі. І я це знаю, як зробити, але я, ще раз скажу, я не буду більше хімічити. Ну, хіба що десь, коли я не зможу, якщо я не зможу, не дай Боже, десь рухатися, і мені треба буде виробництво статевих гормонів, щоб було на рівні, тоді так. А коли я можу рухатися, здоровий, цілий, можу робити вправи, займатися в залі, я, чесно вам скажу, не планую ніякої фарми, планую далі це все робити натурально. Чітко, пограмово контролюючи своє харчування, свої калорії, що я вже, в принципі, дуже давно і роблю. Сподіваюся, відповів на ваші репліки, на ваші запитання. Було приємно з вами спілкуватися. Пишіть ще щось, буду відповідати і до зустрічі в нових відео. Мені 54 роки, ніякого старіння, ви зможете так само. До зустрічі, друзі.